Свої секрети приховувала труба в Дніпрі. 4 доби поспіль всередині просидів чоловік на 6-метровій висоті. Неймовірна операція з порятунку. У повітряний забірник котельні 55-річний Безхатько забрався у пошуках прихистку, а вилізти звідти вже не зміг. Рятувальники викликали його товариші. За допомогою мотузки спеціального спорядження ДСНСники спустили бідолаху на землю і передали медикам. З діагнозом виснаження шукача пригод госпіталізували. Вона без особливих зусиль може з легкістю задурити голову майже будь-кому і змусити віддати усе цінне, а потім тихенько розчинитися у повітрі. І шукає вітра в полі. Та не цього разу. В Обухові оперативники затримали шахрайку-рецидивістку з великої літери. А які казочки вона розповідала жертвам? Представлялася співробітницею енергокомпанії і вішала Локшину на вуха, мовляв, зараз буде стрибок напруги, тож золото та гроші можуть почорніти. Що з цією бідою робити? Послухайте лише, наскільки безмежною була фантазія цієї еталонної дури свідки. Ну це ж треба таке вигадати. І це ж треба в так таке повірити. Про своє затримання. Когось бажаєте повідомити членів сім'ї, близьких осіб про своє затримання? У магазині канцтоварів у Обухові тривають слідчі дії. Перше, що спадає на думку, схопили злодійку, яка поцупила якусь дрібницю з прилавка. Але ця спокійна та непохитна жінка – злочинниця зовсім іншого розряду. Невловима аферистка, про яку вже легенди складають. І дурити людей в неї – справжній талант. Сказала зібрати у сумку телефони, калькулятори, ключі. Ви це зробили? Ми це зібрали? Так, зібрали. Ганна працює провізоркою у аптеці. Серед дня до неї зайшла діловата статечна жінка, тримаючи біля вуха телефон. Незнайомка назвалася працівницею енергетичної компанії і наказала виконувати всі її вказівки. Ой, бистро, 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 бігом, ой, їдуть. Треба бистро все убрати під комп'ютери, гроші, бо бажані, якщо є, бо погорять. Комп'ютери погорять. Давай золото. Ну, так, кажу, золото. Ганна швиденько зняла з себе всі золоті прикраси. Ланцюжки з кулонами, сережки, обручку. Разом з грошима склала їх у чорний пакет. І, як порадила гостя, швиденько приклеїла скотчем згорток на полицю у підсобці. Ганна відволіклася на якихось кілька секунд. А коли роззирнулася, ані жінки, ані пакета з ювеліркою вже не було. Я туди, там нема нічого. Ну, зразу опергрупу визвали. Продавчиня Ольга теж повірила незнайомці. Хоча золота при собі не мала, віддала спритниці всі гроші. І свої, і з каси. Що вона говорить, то я і ділю. Взяла, зразу взяла прозрачний фасовочний пакетик, положила туди всі купюри, з кошелька витащила. З каси витащила, все сложила, не менше як 12, ну там 12, може 100, 12, 200. У мене внуку в той день було 10 років. Я хотіла 1500 йому віддати, а моїх лично було там щось 2750. Які ж магічні слова казала жінка своїм жертвам, що вони без вагань тягнулися за гаманцем і знімали прикраси? Може вона їх загіпнотизувала чи просто залякала? Представляється працівницею РЕС, повідомляє про те, що найближчим часом буде подана напруга більше 40 тисяч вольт. І якщо на продавчині або іншому персоналі знаходяться золоті прикраси, вони обов'язково почорніють. Та щоб цього уникнути, треба негайно класти цінності в темний пакет та ховати його у підсобці. І коли перелякані продавчині метушилися, аферистка нишком підміняла згортки та втікала. Вона ушла, я не обратила внимания, в какую сторону она пошла. Я до тех Кулькова, там никаких денег нет. І цю аферу з напругою спритниця провертала щодня. Лише на Київщині за 3 тижні у поліцію звернулися більше 20 ошуканих жертв. Більше того, подібні історії відбувалися і в сусідніх областях. Правоохоронці влаштували справжнє полювання на аферистку. Її фото разом з описом розіслали по автовокзалах, залізничних станціях, виставили численні патрулі. І це дійсно спрацювало. Оперативники таки вийшли на слід спритниці.
Затримали до рисвідку, коли вона знову приїхала на гастролі в Обухів. Поліцейські стежили за жінкою і схопили її на гарячому. Спритниця саме розігрувала в магазині свою фірмову виставу. Золота нашийна цепочка, золота наручна цепочка. Якісь у вас є зауваження до затриманого? Ларисі, що так віртуозно обманювала продавців, 43 роки, родом вона із Луганщини. Жінка вже має судимість за шахрайство. Щоправда, раніше аферистка представлялася податковим інспектором та лякала підприємців величезними проблемами, якщо вони не відкупляться. І така схема успішно працювала. У 2013-му поліцейські вийшли на Ларису в Сумах. Під час затримання жінка навіть намагалася з'їсти власний паспорт. Цього разу таких коників шахрайка не викидала і спокійно здалася у руки правосуддя.